Как проверять, есть ли в законопроектах лазейки для коррупционеров? Это тема сегодняшней встречи в Верховной Раде нардепов, представителей НАБУ, САП и общественности. До сих пор Кабмин, профильный парламентский комитет и антикоррупционные органы трактовали по-разному существующую методику. И показатели проверки не совпадали. Теперь решили разработать единую унифицированную систему оценки. Антикорупційна експертиза, яку проходять законопроекти, наприклад, в Кабміні, не відповідає сучасності. Саме тому почали розробляти нову методу, запросили фахівців і зараз будемо напрацьовувати. За місяць ми зустрінемося і сподіваюся, що вже найближчий час – це нова методологія.